Тиждень, що пройшов під знаком незалежності, минає. В ефірі студіо підсумкова програма «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Тож у випуску підсумкової програми сьогодні мої колеги розкажуть про таке. 26 років. З днем народження, країно. Власний газ. Блакитне паливо на Рахівщині. Благоустрій населених пунктів. Питання комфортного життя. Відшкодування збитків. Через 7 місяців після льоду. Візит на Закарпаття. Предстоятель православної церкви у Чумальові. Екзотичний сад. Диво рослини в Ужгороді. Також про те, що вирішували хуські районні депутати та члени виконкому у Мукачеві. Думка про те, що мають вирішувати громади. Про те, як відзначили День незалежності в столиці та що бажають своїй країні Закарпатті. Україна відсвяткувала 26-ту річницю від дня проголошення незалежності. Головне дійство цього дня – військовий парад у Києві. Під час урочистостей нагородили героїв України. Маршем пройшли військові України. Учасники АТО брали участь керівники оборонних відомств та військовослужбовці Збройних сил Великої Британії, Грузії, Естонії, Канади, Латвії, Литви, Молдови, Польщі, Румунії і Сполучених Штатів. Вперше Хрещатиком крокували іноземні військові, 231 військовослужбовець. Під час виступу президент України заявив, що з початку російської агресії проти України загинули понад 10 тисяч українців і що Україна готова дати жорстку військову відсіч агресору в разі його спроб піти в наступ. Ще один чіткий посил від президента українському суспільству – Україна прямує до набуття повноцінного членства в Європейському Союзі та Північно-Атлантичному альянсі. Історія пам'ятає, як наші пращури виборювали омріяну та вистраждану незалежність, як платили життям лише за те, щоб говорити рідною мовою та мати власну країну. Як відзначали та що бажали своїй державі на Закарпатті, Тетяна Легеза продовжить. Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. Четвертого серпня 1991 року Україна офіційно попрощалася з Радянським Союзом. Цей день для всіх став справжнім святом. Але навряд 26 років тому хтось міг подумати, що омріяну і справжню незалежність доведеться ще виборювати і потом, і кров'ю. За ці роки була низка переломних моментів. Та саме революція 2004-го, а потім революція гідності, мов, пробудили громадськість. Це, безперечно, і прийняття Конституції 28 червня 96-го року, і запровадження гривні 2 вересня того ж року, і помаранчева революція, коли народ вперше показав, що він все-таки обирає президентів, а не йому нав'язують. І особливо революція гідності, коли наш народ остаточно обрав і євроінтеграційний шлях, і теж саме свою долю в більш широкому такому плані. Десятки можна назвати переломних моментів, їх багато. Фактично от вся наша доля така переламана, тому і тяжка, і складна. День незалежності, особливо нині, важливе державне і одне з улюблених свят для громадян. Чого вартує тільки вранішній молебень за Україну. Цього року Ужгород вчетверте першим пробуджує місто і вітає Україну з днем народження. Всюди багато української символіки, гігантський герб з хризантем і справжні козаки та чарівні українки з жовто-блакитними стягами. Артисти заслуженого академічного закарпатського хору співають пісні та читають вірші Шевченка. Співала про свою недолю, а співаючи ридала, виглядала волю. Дніпро, брат мій, висихає, а могили мої любі. Москаль розриває. Виступ емоційний та патріотичний. А людей на зустрічі нового дня незалежності з кожним роком все більше є. Я бачу
емоції своїх артистів. Ну, це настільки щиро, це настільки відверті ці емоції, що вони навіть тих, хто не був тут, ну, переглянуть. Це щось унікальне і величезний заряд емоцій, позитиву, патріотизму і віри в майбутнє. Емоції дуже надзвичайно чудові, приємні. Емоції переповнюють і серце, і душу, і розум. І дуже радісно стати на світанку, зустріти світанок разом з нашою Україною. День Незалежності України, незалежність і наша свобода, і наше таке бажання бути вільними людьми, говорити те, що ми думаємо, робити в своїй країні те, що нам подобається. І мені, як мамі, дуже важливо, щоб в цій країні моя дочка знайшла свою долю, щоб саме її сім'я зростала теж на рідній землі. Дорогою ціною, але зросла національна ідентичність і патріотичний дух. На відзначенні державних свят завжди людно. Всі як один пишаються своєю країною і тим, що народились в Україні. Це гордість за свої кольори. Вони мої рідні. Це великий день для нашої країни, для кожного з нас. В теперішні часи дійсно це свято, тому що люди розуміють, ну, почали більше усвідомлювати всю цінність української державності і, зокрема, український прапор. Тому я думаю, що цей день є святом для кожного з нас. Я українка і вдячна своїм батькам, що я завжди знала про те, що я українка. Ось і прийшли, звичайно, з емоціями зустрічі нового дня, з великими сподіваннями на те, що у нашій державі буде все добре. Ось найголовніше, закінчиться війна і буде мир на тій нашій благословеній землі. А війна на Сході не тільки не розсварила народ, але й об'єднала українців. На святкуванні ще одного важливого державного свята – Дня прапора – громадськість вкотре доводить, що українці єдині. І символічно об'єднує два береги Ужа жовто-блакитним прапором через пішохідний міст. Адже Схід і Захід разом. Свято нашого полотна, яке символізує дуже багато для нашого народу, адже це і гордість, це і оповиті кров'ю прапори на Сході, і це і символ нашої держави, який дуже багато значить для нас, як громадян, як відповідальних патріотів. Під цим прапором ми здобували волю неоднократно і на кінець, слава Богу, що після розвалу Радянського Союзу, значить, Україна стала вільною. Це було ще наших пращурів, бо в цьому наші пращури ходили у бій, захищали державу від всякої погані. На Дні Незалежності всі однаково моляться за мирне небо і маленькі патріоти різними мовами. Отче наш, що єси на небесі, нехай святиться ім'я Твоє. Ако в небі, так і на землі, хлеб наш кожноденний дай нам нас, і священники різних конфесій. Щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші, допоможи нам, Боже, Спасителю наш. Ми молимося, щоб одного разу настав такий світанок не тільки в нас на Заході України чи в Центральній Україні, але також на Сході, щоб настав такий світанок також і в Криму. Молимо Господа, бо Він єдиний може подати нам те, що ми так всі прагнемо – миру, добробуту і благодаті для нашого народу. А містяни, кого б ми не спитали, чого найбільше хочеться, всі в один голос кажуть – тільки миру та спокою по всій Україні. Любимо Україну, переживаємо за Україну, любимо його народ і хочемо, щоб він був завжди щасливий, щоб він довго заслуговує, він вистражданий і має жити вільно. Миру, добробуту, щастя всім нам, нашій Україні, разом з нами, в ній. І дуже-дуже хочеться, щоб це таке небо мирне, воно було не тільки в нас на Заході, але і на Сході, і в Криму нашої держави. Бажаю миру та спокою, і щоб всі були щасливі. В нашій Україні щастя, добробуту і хай буде слава. На нашій землі та мир, та любов.
Історик Сергій Федака каже, якби наші предки жили в наш час, вони багато б чого не зрозуміли в нинішній ситуації в державі, особливо зважаючи на неймовірний потенціал України. Та зрештою, продовжує він, і спадщина нам дісталася далеко не найкраща. На величезну територію це велика цінність, її не можна розбазарювати. Маю на увазі наші родючі ґрунти, і зараз проблема про запровадження повного всеохопного ринку землі – це справді велика проблема, до якої треба підійти максимально серйозно. Маю на увазі той індустріальний потенціал, який дістався від нещодавнього минулого і який зараз переживає не кращі часи. Але найбільше це потенціал людський, потенціал інтелектуальний, наші працьовиті, дуже талановиті люди. Але невеликими кроками ми впевнено закріплюємо свої позиції в Європі. Ми завжди були на слуху у європейців, та мало хто знав відмінності України від Росії, зауважив політолог Іван Стрябко. Однак чим далі, тим більше вони дізнаються про нашу державу. А безвізовий режим, який скептики подекуди обесцінюють, додає нам престижу. Не багато країн світу вони мають можливість безвізового режиму з країнами Європейського Союзу. Це залежить від багатьох факторів, в основному факторів соціально-економічних. Тобто європейці бояться, що люди із неблагополучних країн просто переїдуть або мігрують до них і намагаються від таких захиститися візовим режимом. Головне не забувати, завдяки кому ми маємо ці здобутки, завдяки кому тут на Заході не чуємо вибухів снарядів та можемо вільно носити нашу символіку і відверто говорити, не боячись переслідувань. З Днем Незалежності, Україно! Моя країна в мене у крові. Вона живе у смутку і в надії. Вона ридає в кожній удові. У кожній матері радіє. Хлопці, давайте ладін гвинь та зай. З Днем Незалежності вас. Вітаю всіх з Днем Незалежності. Героям слава! Молитвою за Україну зустрічало Закарпаття світанок Дня Незалежності. Головне бажання всіх, хто прийшов привітати Україну, аби нарешті в нашій державі запанував мир та спокій. Мукачево також долучилось до святкувань. Тут так само молились за мир та незалежність. У місті традиційно пройшов парад вишиванок. Стартував він від пам'ятника Олександру Духновичу, фінішував на площі Кирила і Мефодія. Мукачевці День Незалежності вважають одним із найбільших свят. І всі празнувати мають його все. Ми незалежні, але живеться не дуже так, як в якихось других країнах. Для України дуже важливе, але дуже сумне. Чому? Це є відлуння війни на Україні. Ми незалежні, ми єдині, Україна разом, Україна вперед. Для нас важливо підтримати тих бійців наших, в першу чергу. Я думаю, що важливе свято, і якби ми не були незалежні, ми не досягли б цих успіхів. Що у нас є свобода вибору, думки і розповідання. Це все рівно важливо, тому що ми довго до того йшли. Жителі столиці Карпатської України так само вірять у свою державу та її європейське майбутнє під мирним небом. Україна особисто для мене – це я, це ви, це кожен мешканець нашого міста, села, селища, у будь-якій географічній точці нашої країни. Власне, усі разом у сукупності ми і робимо нашу державу. Ми робимо її єдиною, ми робимо її соборною, демократичною і правовою державою. Дорога Україно, мій краю, я вітаю тебе з цим прекрасним святом. Я дуже рада, що я є дочка такої могутньої України, хоча є наші недруги, наші вороги, які не хотіли б, щоб ми могли самі приймати наші рішення. Але я бажаю нам, щоб ми залишалися при такому свідомому своєму розумінні того, що ми хочемо, щоб ми добивалися своїх вершин, щоб ми могли дійсно називатися незалежною Україною. Україна для мене – це перш за все рідна земля, це як мати, яка дала життя. Тому для мене це дійсно справжнє свято, до якого я ставлюся з повагою. Чого бажаю і всім. У кожної людини є матір, у кожного сина є матір. І для мене Україна – це моя друга матір, яку я буду завжди охороняти, обороняти, любити і ніколи її не покину. Ми повинні усі це пам'ятати і завжди це робити. І
пригадуються слова української пісні, які мама говорить до сина про те, що все на світі можна вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Україна для мене – це країна, де я народилася, де я живу і хочу жити далі. Це країна, для якої я бажаю найкращого майбутнього. Більше чверті століття тому Україна стала незалежною. Найменші ті, хто є майбутнім нашої держави, вірять у її сьогодення та майбутнє. Україна. Я позрав на книжці «Страни міра». Там, де знизу пише по маленьких буквах, то є Україна. Там, де пшениця і зверху небо. Прапор, герб, гімн. Україна стала незалежною 26 років тому назад. День Незалежності – це свято. Тому у садочках та школах приділяють особливу увагу патріотичному вихованню дітей. Щоб вони дійсно були такими гідними українцями, щоб вони були справедливими. У нас є традиція на перший, на останній дзвіночок, ми всі приходимо у національному вбранні. Жителі Воловеччини вважають День Незалежності святом. І святом я радію, що ми маємо День Незалежності України і хто мені дідове в почоті. Навіть я дуже радію, щоб Бог дав, щоб був мир. Незалежна є. Правильно? Незалежна від нікого. У нас теж свято, українське свято. Правильно? Українське свято. Як в кожній державі має бути свято. Жителі кожного куточку України, в тому числі Гірського Воловецького району, хочуть бачити свій край процвітаючим. Україна має бути вільна, як казати, свободна, вільна. Багато. Ну, розквітаю, що. Щоб усі не нуждалися в ні в чому. Розвиненою європейською державою, щоб люди відчували себе вільними у нашій державі, не боялися завтрашнього дня, щоб молодь, яка закінчує навчальні заклади, отримувала роботу і менше їхало їх за кордон у пошуках роботи, тому що розпадаються сім'ї, тому що немає стабільності у родинах, коли немає роботи. Звичайно, успішною. Звичайно, багатою. Звичайно, щоб населення жило в добробуті, не виїжджало за кордон. Сьогодні до нас приїжджають англічани і поляки, сьогодні до нас приїжджають французи. Ми цікаві для людей, нашу державу відкривають. У святковий день не обійшлося і без теплих слів та привітань усім українцям. Я хочу, щоб Україна процвітала, щоб вона була дійсності незалежна, щоб ми спокійно йшли на роботу, щоб основне миру я бажаю. В День Незалежності 24 серпня на Рахівщині офіційно дали старт газифікації. Використовуватимуть лише власне блакитне паливо. Вікторія Василенець продовжить про те, які перспективи та чи готове населення під'єднуватися до газових мереж у єдиному районі, який досі не газифікований. Сьогодні Україна відзначає свій день народження – 26 років незалежності. Однак для жителів Рахівського району цей день став більш особливим саме цього року, 24 серпня. Адже у них з'явилася унікальна можливість газифікувати свої помешкання. Знаменна подія для єдиного негазифікованого району Рахівського відбулася у День Незалежності. Біла церква – перше тутешнє село, яке вже має газ. До речі, наш – український. Згідно всім архівним даним, Закарпаття має великий потенціал по вироботку газу і по добичі нафти. Наша функція – видобувати газ. Тому, оскільки наука твердить, що із Закарпаття і в Карпатах є газ, тільки треба його знайти, а для цього потрібні серйозні інвестиції, тому на сьогоднішній день «Укргазвидобування» як структура, як галузь, як серйозне об'єднання, маючи відповідні ресурси, і тільки воно в стані в Україні серйозно займатися цією проблематикою розвідки і видобутку газу. Слава Богу, що от бачите, в День Незалежності для села таке свято, що газопровід підтягнутий до села. Село налічує 926 дворогосподарств, 3 тисячі жителів,
Тепер друга фаза цього об'єкта – це підтягнути, зробити проєкт уже, щоб підтягнути до дворогосподарств. Тож наразі у місцевих жителів з'явилася можливість провести газ до своїх домівок. Зокрема, білоцерквяни стали першими в районі, які користуватимуться ще одним благом цивілізації вже незабаром. Я йому дуже раді, правда, що у нас теж буде газ, не будемо з дровами колоть, робити стільки, так будемо газ мати. Ми дуже раді, ми сподіваємося, що найближчим часом у нас буде проведено газ. Я як працівник теж працюю на пошті. Чекаємо з задоволенням. Власне, найбільшу площу Рахівського району займає ліс. Однак вартість спаливних дров тут від цього далеко не найнижча. Одна машина дров коштує 8-10 тисяч гривень. Тутешні кажуть, що обігрів житла дровами обходиться недешево. Ціна газу теж захмарна. Та чи всі захочуть провести його до своїх будинків – питання риторичне. Тим більше, що такий підвід фінансуватиметься власним коштом. Результат хороший. Не знаю, як далі буде, тому що люди є люди, і дуже різні. Зато з людьми тяжелі робота, чим вони дотягнули цю трубу до того місця. Так що далі не знаю. Тяжелі буде, 100% знаєш. Ми збираємося на протязі цього місяця вести різні розрахунки, щоб ми знали хоча б приблизну вартість. І тоді ми зберемо загальні збори селян і будемо мозгувати разом з людьми, яким чином це ми будемо робити. Головне, щоб скажімо, бажання людей, бо все-таки далі, більше вже тягар фінансовий буде на людей, а не на державу. Газопровід провели із селища Солотвино Тячівського району до Рахівської Білої церкви. Білої церкви повертається в Солотвино, очищається, конденсат забирається, і він вже готовий до, будемо казати, до споживання споживачами газу. Пробурена свердловина, бюрократичні засади з 13-го року були такі, що вони не дозволяли нам завершити підключення і підготовки газу. Так? І на прохання вже голови обласної адміністрації, звернення сільського голови, допомогти підтягнути газопровід для місцевого населення. Дві скважини, газові скважини на території Білої церкви, вони ще збираються пробурити ще третю. І от вирішили, що за кошти компанії «Укргазвидобування» будуть тягнути оцей газопровід. Бо, розумієте, бюджет села на такі об'єкти неспроможний. Вартість проєкту десь близько 6 мільйонів газопроводу, а ГРП – це треба у наших облгазу, бо це вони вчора презентували нам оце новейше ГРП, навіть рік випуску 2017 рік. Вона теж, до речі, коштує десь за мільйон. Кількамільйонний проект таки дав старт газифікації населених пунктів на Рахівщині. Наразі з державного бюджету на цю мережу витрачено до 10 мільйонів. Обіцяють, що роботи триватимуть і надалі. Протягнути мережі потрібно і до Великого Бичкова, і безпосередньо до районного центру. Румунія ж фактично на 40. В деяких регіонах на 50% добуває газ і нафту власного виробництва. Це одна і та ж жила. ПАТ «Укргазвидобування» розроблена програма до 2020 року наростити на третину видобуток власного українського газу. Що це дасть? Це дасть нам можливість вже в 2020-2021 році відмовитися від російського газу. І при сприянні всіх органів управління і верхнього ешелону, і місцевої влади. Це під силу. Так, так, повністю. Ми відмовимося і для всіх потреб, і для населення, і для промисловості буде власний газ. Потрібно перестати займатися політиканством. Так прокоментував народний депутат України Василь Петьовка ситуацію щодо питання будівництва міні-ГЕС. У заяві народного депутата йдеться про наступне. Далі пряма мова. У питаннях будівництва міні-ГЕС не повинно бути жодної політики чи піару політичних партій.
Питання спорудження малих гідроелектростанцій повинні вирішуватися виключно громадами та їх жителями, адже це виключно їх компетенція і зважене рішення. Наразі інвестори пропонують спорудження міні-ГЕС за європейськими технологіями. Для цього відвозять представників громад до країн Європи – Австрії, Італії, Швейцарії, а не до Уралу. У європейських країнах представники громад Закарпаття мають можливість наочно переконатися у роботі малих гідроелектростанцій та побачити, як вони діють. Науковці, які понад 30 років вивчають питання раціональності розміщення ГЕС і добре знайомі в цих питаннях з досвідом Австрії та інших європейських країн, кажуть, третина потенціалу гірських річок, який має держава, зосереджена в Закарпатській області. Якби з цього всього потенціалу область опанувала хоча б 15%, то всі потреби краю в електроенергії були б забезпеченими. Тож, очевидно, що ті громади, які не словом, а ділом рухаються до Європи і бачать своє майбутнє саме там, та дозволили будівництво малих гідроелектростанцій за європейськими технологіями у своїх населених пунктах, відчувають переваги. Громади сіл Лопухова, Красної, Тячівського району, Тур'я-Поляни, Перечинського, Костелівці, Рахівського району, Нижнього Бистрого, Хуського району побачили позитив від співпраці з європейськими інвесторами. Готові до розвитку своїх населених пунктів і представники інших громад, які вирішили співпрацювати з європейцями. Мова про суттєві надходження до місцевих бюджетів, підтримку у розвитку інфраструктури, побудову доріг, соціальних об'єктів, будівництво дамб, що дозволяє захиститися від руйнівних паводків, від яких постійно страждають населені пункти гірських регіонів. До слова, за останні 5 років протипаводкова програма ТИСа державою не фінансується. І щоразу після танення снігів чи дощів населені пункти зазнають чималих збитків. У тих селах, де інвестори побудували дамби, ситуація інша. Жителі населених пунктів, де наразі успішно працюють міні-ГЕС, переконалися, що флора і фауна не зазнали жодних змін. Щодо власне будівництва міні-ГЕС, то не впливав і жодним чином не впливаю на думку тієї чи іншої громади. Радив би іншим політичним силам чи партіям не займатися політиканством. Громади, в тому числі і Тячівського та інших районів Закарпатської області, повинні самостійно ухвалювати рішення у всіх питаннях, які стосуються їхнього життя та розвитку. Глибоко переконаний, що в перспективі Україна стане повноправним членом Євросоюзу. Можливо, нам, українцям, варто перестати сидіти, склавши руки, займаючись порожнім політиканством, а переймати та наслідувати кращий та сучасний європейський досвід, втілюючи його в життя і у нас. Тим часом місцеві громади чи не вперше за роки незалежності мають можливість покращити стан своїх населених пунктів завдяки зміненому законодавству. Місцеве самоврядування має кошти, за рахунок яких є можливість ремонтувати дороги, облаштовувати інфраструктуру та соціальні об'єкти. Люди кажуть, нарешті з'явилась надія, що їхні міста і села вдасться привести до ладу. Далі трохи позитиву, оптимізму і віри в те, що, можливо, не все таки погано, як комусь би хотілося. У Рахові взялись за реконструкцію площі Володимира Великого та тротуарів на вулиці Привокзальній. Кошти на ці роботи надійшли із державного бюджету. Містяни не натішаться. Кажуть, раніше тут важко було пройти, адже на напівзруйнованій бруківці постійно стояла вода. Раніше було дуже в тяжкому стані. Поламнена, розбита, вода постійно стояла тут. Люди їздять сюди, на Говерни, на Попіван, багато приїжджають. Самі знаєте, що буде приємно, якщо буде чисто, культурно. За новим проектом тут з'явиться і пандус для маломобільних груп населення, і зелені зони та місця відпочинку для містян. На цьому місці ми посадимо 7 нових дерев. Відповідно до проекту капітального ремонту розташовано буде там лавочки, нове освітлення. Провести таку масштабну реконструкцію площі, яка фактично візитівка міста, стало можливо завдяки державній субвенції. Ці роботи ми проводимо за кошти державної субвенції, мова йде за 1 100 000 гривень. Кошти міська громада отримає завдяки підтримці та ініціативі народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Ця площа є візитівкою міста. Цей об'єкт в першу чергу бачать туристи, які знаходяться на вокзалі, які приїхали в місто. Це йде мова і за автовокзал, і за залізнодорожній вокзал. Вже за кілька місяців основні ремонтні роботи планують завершити, а вже згодом тут облаштують велостоянку, інформаційні сітілайти та туристичний вказівник. Мармуром планують обкласти і пам'ятник Володимиру Великому. На думку містян, такий сучасний вигляд старої площі докорінно змінить і імідж населеного пункту. Взялись тут і за облаштування місцевого стадіону. Один із найпопулярніших видів спорту – тут футбол. Різноманітні змагання проходять чи не щотижня. Адже це є здоровий спосіб життя, і тому нам потрібно збільшити потенціал, аби наші діти грали у вищих лігах, не тільки вищих, а в лігах Європи, України. Футбол вважає перспективним видом спорту у Рахові міська влада. Останнім часом місцева команда демонструє досить хороші результати.
То футбольний клуб «Карпати Рахів» бере участь в чемпіонаті області вищої ліги, чого не було 10 років поспіль. Команда демонструє прекрасну гру і за результатами першого кола команда знаходиться в середині турнірної таблиці. Щоб підтримати розвиток цього виду спорту, вирішили облаштувати стадіон. Перші кроки у цьому напрямку вже зроблені. Ми збудували половину комплексу глядацьких трибун. До кінця вересня буде збудований весь комплекс, де буде розташовано 400 посадочних місць. У планах відкрити тут згодом і сучасний спортзал. Тим часом у Тячеві будівництво нового та сучасного спортивного комплексу підходить до завершення. Розпочались роботи, що у 2012-му свого часу фінансування на 2 роки було призупинено, а у 2015-му знову відновили. Цей час починалося, загальна вартість була 11,5 мільйонів, передолари 8. І практично ми закінчуємо зараз теж передолари 26 і загальна вартість до 29 мільйонів. Це одна й та сама ціна, яка починалася, так і кінчається. У спорткомплексі буде навчально-тренувальний зал, трибуни на 468 місць, конференц-зали, офісні приміщення, медичний пункт, душові, вбиральні, роздягальні та інше. Тут проводитимуться змагання та турніри різних рівнів. Для Закарпатської області тут можна буде проводити міжнародні змагання. Це є дуже добре, оскільки в нас по Україні дуже мало таких спорткомплексів є. В іншому кінці Закарпаття у Великому Березному тривають роботи з благоустрою. На більшості тротуарів центральної частини селища вже стоїть новенька плитка, асфальтують тут і дороги. Дорога була в дуже поганому стані, треба було повністю робити перепрофілювання, вивозити багато ґрунта, завозити крупний щебень. Мілкий щебень, ну все як має бути. Маючи якісь певні кошти, продовжуємо асфальтувати вулиці у селищі, такі, які найбільш завантажені, там, де проживає велика кількість жителів селища, як у нас в мікрорайоні у верхньому кінці. Усі ці роботи потребують чималих капіталовкладень. Допомогти своїм сусідам вирішили словацькі партнери, зокрема і села Ліптовська Теплічка. Спільно планують писати грантові проекти. Будемо готувати спільний проєкт по програмі Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Збереження історичної культурної спадщини. Наш парк має статус природньої історичної спадщини. Якщо є підтримка, буде і розвиток. У цьому переконані у Великому Березному, адже щось зробити спільно завжди набагато легше. До ладу приводять селищні дороги та тротуари і Воловці. Оскільки жоден об'єкт, який сподівались відновити за кошти ДФРР, не пройшов державний відбір, усі роботи тут фінансують із місцевої скарбниці. Мабуть, найбільше чекали на нове покриття. Тутешні школярі, дорослі ж кажуть, доріг у селищі не бачили вже давно. Ми сподівалися, що цього року отримаємо якісь кошти із ДФРР, то Державного фонду регіонального розвитку, але, на жаль, нам нічого не попало на цей раз. І прийшлося робити за свій рахунок. Зробили ремонт вулиці Підгірна, там близько 2 кілометрів. Ці вулиці вони входять до складу об'їзної дороги Воловця. І маємо проєкт ще на одну вулицю Залізнична, але, на превеликий жаль, вже в цьому році коштів на неї не вистачило. Ми будемо робити в слідуючому році. Зробили ще частину вулиці Шевченка. Під час ремонтних робіт не забули і про зливові каналізації. Дощові води – велика проблема для селища. Ту решітку наша комунальна служба поставила для того, щоб дощові води не змивали асфальт, новоукладений асфальт. І тут лотки, наварена решітка, і вся вода відводиться, і тим самим асфальт прослужить набагато довше. Може похизуватись Воловець вже й новими тротуарами. Плитку поклали поки лише на кількох ділянках в центральній частині селища. Цими вулицями приємно ходити, кажуть місцеві. Переконані, відремонтовані дороги та тротуари додадуть привабливості і їхньому населеному пункту, адже туристів тут вистачає завжди. На даний час, звісно, все і змінилося, дуже красиво стало, широко. Приємно ходити з колясками, віддихати. На нашій вулиці вже асфальт не робився. Скільки років? Десь 20 років точно. Зробили асфальт. Ну, раніше то вода вся з центральної стікала сюди і розмивала всю вулицю, а тепер прекрасно. Слів нема. Тривають роботи з благоустрою і в Іршаві. Незважаючи на проблеми з надходженням коштів до міської скарбниці, тут, як заплановано напередодні, роблять комунальні дороги, викладають бруківкою тротуари. Жителі вулиці Підгірної кажуть, автошляху тут взагалі ніколи не було. Проїхати крутою ґрунтовою дорогою тут могли тільки машини з високою посадкою. Зараз же її засипали щебенем, а за кілька днів асфальтуватимуть. Ну, в принципі, яка тут була дорога? Дорога була возова.
Скопільська проста дорога пішохідна. Ну, тепер вже ми вийшли на хороший результат. Нещодавно в місті капітально відремонтували ще кілька доріг. Паралельно приводять до ладу в Іршаві сьогодні не тільки автошляхи, а й тротуари. Пішохідну доріжку облаштують на вулиці Феденця. Тротуари на нашій вулиці робили в кінці 80-х років. Ну, а вулиця в нас дуже оживлена, дуже такий жвавий рух. Багато народу ходить у кінці вулиці лікарня, і тротуари було необхідно зробити. Як запевняє заступник Іршавської ОТГ Олександр Куртинець, у програмі соціально-економічного розвитку передбачений значний обсяг робіт. У нас було заплановано багато робіт по благоустрою, по інших об'єктах, але, незважаючи на це, міськрада знайшла кошти. Як запевнили Іршавську ОТГ на нараді «Вода», на початку вересня кошти повернуться у місцеву казну. Фінансова проблема виникла через збій в програмі, тож, ймовірно, до кінця року за сприятливих погодних умов заплановане вдасться реалізувати. Варто додати, сьогоднішню владу президента уряду, очевидно, критикувати є за що. Втім, чи не вперше. За всі роки незалежності, завдяки зміненому законодавству, місцеве самоврядування має кошти, за рахунок яких є можливість ремонтувати дороги, облаштовувати інфраструктуру та соціальні об'єкти. Люди кажуть, нарешті з'явилась надія, що населені пункти вдасться привести до ладу. На цьому тижні відбулось перше пленарне засідання сесії Хуйської районної ради під головуванням новообраного голови ради Юрія Іванча. Сесія чи не вперше за довгий час пройшла спокійно. Всі винесені питання попередньо обговорили та опрацювали на комісіях. Майже всі питання порядку денного, які були винесені на третє засідання восьмої сесії, вони були вирішені. Прозвітував начальник фінансового управління райдержадміністрації. Депутати внесли зміни до бюджету на цей рік. Затвердили звіт керівника районного соцзахисту, керівника відділу ЖКГ, який заявив, що до осінньо-зимового періоду об'єкти готові на 85%. Відповідно до порядку денного внесли зміни до попередньо ухвалених рішень, також до кількох районних програм та комісій. Виникла й необхідність звернутися до керівництва області з проханням щодо фінансової підтримки району, мова про 36,5 мільйонів гривень. На пропозицію голови райдержадміністрації направили звернення і до Хуської міської ради. Певна частка коштів на утримання будівель, які відносяться до обслуговування населення району і міста, то витрати йдуть тільки за рахунок районного бюджету і тої субвенції на початку року, яка направляється місту. Але в місті зараз є кошти, і за рахунок того, що є нагальна проблема у фінансуванні відділу охорони здоров'я, то ми попросимо депутатів міської ради підкласти своє плече і допомогти профінансувати відділ охорони здоров'я і не допустити якихось заборгованостей, які можуть виникнути. А мукачівцям варто готуватися до підвищення тарифу за послуги обслуговуючі компанії ІТВ-сервіс. Таке рішення ухвалили 22 серпня під час засідання виконавчого комітету. Члени виконкому розглянули та ухвалили 23 питання порядку денного. Начальник фінансового управління доповіла про виконання бюджету міста за останній період, його надходження та перевиконання. На забезпечення фінансування міських програм з міського бюджету спрямовано близько 59 мільйонів гривень. На фінансування витрат капітального характеру, в тому числі проведення робіт по будівництву, реконструкції капітальних ремонтів об'єктів комунальної власності і спеціального фонду бюджету розвитку направлено 91 мільйон гривень. Загалом за перше півріччя цього року до загального фонду міського бюджету надійшло більше 228 мільйонів гривень податків, зборів та інших платежів. Також на засіданні розповіли про готовність навчальних закладів до нового навчального року, ухвалили рішення про підвищення тарифів на 38% за комунальні послуги, які надає ІТВ-сервіс «Плюс» жителям Мукачева. Вартість електроенергії збільшилася на 167%. Враховуючи зростання наведених економічних чинників, що не залежать від підприємства та розрахунків, вище зазначених складових тарифів на отримання будинків та прибуткових територій, середній коефіцієнт зміни витрат становить 1,38. Середній скоригований тариф 2 гривні 44 копійки на 1 метр квадратний. При попередньому 1,77 гривень за метр квадратний, що на 38% більше від діючого тарифу. Також на засіданні ухвалили рішення про надання платних медичних послуг Мукачівської ЦРЛ та звільнення 6 сторожів Мукачівського замку Паланок.
Ми маємо на меті встановити цілодобову охорону на території замку, уклавши договір з ліцензійною фірмою. На сьогоднішній день, на мою думку, це буде більш дієво, тому що у нас 6 сторожів, більшість з них пенсійного віку. Начальник управління міського господарства розповів про роботи комунальних підприємств у місті, ремонт житлових будинків, вулиць, дахів та інше. Ознайомитися із тим, де та які роботи проводять, пропонують на сайті міської ради. Льодохід у лютому цього року завдав чималої шкоди жителям краю. Від стихії пошкоджені були як будинки місцевих жителів, так і державні установи. Це був перший в історії Закарпаття руйнівний льодохід. Закарпатці кажуть, такого роду стихії ще не бачили. Чи допомогла постраждалим людям від льодоходу держава? Анна Тот була на місці події 7 місяців тому, повернулася вона туди і зараз. Інтенсивні опади, різке підвищення температури у лютому цього року призвели до того, що крига у верхів'ях річок почала руйнуватися і рушила за течією. Деякі льодові брили сягали зросту людини. Епіцентром стихії в лютому стало село Бронька Єршавського району. Там льодові брили через затор, який утворився на річці Ріка, вийшли з берегів і понеслися на людські оселі. Пішов криголам і маємо там железнодорожний міст, де узкоколійка йшла, там маємо міст железнодорожний. На тому мостові зупинилася вся крига і вона метрів 200-300 до тамтого верхнього моста якби став криголам. Вночі в 4-й годині був самий пік, бо пішла, якби надійшло ще більше води. Та ту кригу, що стояла десь метрів 300, вона її десь метрів 100 підняло і кинуло якби на ці будинки. Тоді тут було страшно. З будинку пані Марії нічого не лишилося, а саму жінку із зруйнованої хати вдалося врятувати тільки надранок. А от тварини не вижили. Рано прийшли з сусідом там, та якось прирвали. А де? Я там негарно була між кригу еставати. Та пакня якось взяли та потягли. Так прийшлося, це закрили. Куди я була вийшла? Ви не могли вийти, так? Малий тот старший син прийшов із там, сусідом мірним та витягли нясяк. Я думала, що я до рани здохну там. То йшла нараз кригу бихало. То тут кабу були пробили на мості, то в тому було не було всякого. Бо вони коли по телевізору з ним, та у півночі і збивали там по лимаках, а той не прийшов. А й прийшов рано, як вже спевлося на тим мості, вода ся урвала, та й крига за ним. От все, ні, туалет принесли, попик, все. Так. І будинок відразу почало? От нараз так бухнуло, я ся напутала. Туди з другої сторони, туди з тої сторони, а далі вже в 7 годин і все впало. Льодова стихія зруйнувала будинок і пана Івана. Меблі, домашні речі, одяг, побутова техніка – все пішло під воду. А стіна на будинку не витримала та завалилася. Уже все було, газ, вода, світло, баня, стиральна машина. Дожив би, якби не це сталося, вже куди далі. Дожив би, вроді, так, у сільській місцевості таких багато ще хат, що ще б вона не видержала і видержала. Старість літ думав доживати в оселі, де все життя прожили спокійною дружиною, дітей у подружжя не було. Однак з будинку чоловіка залишилися тільки одні руїни. Крім двох зруйнованих, повністю будинків завдала шкоди тоді стихія і ще 25 дворогосподарствам. Постраждала також місцева пилорама та дитячий садочок, де виховувалося більше 70 дошкільнят. Це єдиний дитсадок у селі. Дуже багато шкоди завдало. Знищено, дуже багато у нас знищено твердого інвентаря, ліжка особливо, столик, то все, що в нас так, шкафчики для роздягання дітям. Підлога теж вся замокла, і потрібно її було всю викидати. І добре, що виділила нам обласна. Область виділила для нас 550 тисяч гривень для капітального ремонту. І замінено в нас і двері, і вікна, бо то, як річка, як вже влилася у садочок, то потрібно було і двері ці вибивати.
Минуло 7 місяців після стихії. У дитсадку вже завершують ремонтні роботи. Після льодоходу заклад всередині довелося ремонтувати повністю. Що сільської ради ми надали їм 28 на вікна, 22 ще пропонуємо 50 тисяч, щоб вони зараз купили. І районна адміністрація, ну, з районної ради, з цієї комісії теж дають 55 тисяч гривень, щоб закупити цю інтерес, щоб запустити цей садочок. В тому числі 550 тисяч гривень надали з обласного бюджету, щоб ну, так більш-менш зробити косметичний ремонт і встановити, щоб можна діти в таких більш-менш умовах могли відвідувати цей дитячий садочок. Тут вже встановили нову підлогу, металопластикові вікна та двері. Відремонтували усі приміщення у садочку і вже незабаром хочуть його знову відкрити. Ремонт проведено. Застелено підлогу всю. Побілка, поштуковано все, ну, стіну, плитку нам поклали на кухні, в рукомийних кімнатах. На даний час буде до 70 дітей, а так буває у нас і 80 дітей, група переповнені дуже. Допомогли і жителям, в яких були підтоплені будинки внаслідок стихії. Усього таких дворогосподарств у селі 25. Кітер найбільше пострадавши, то він отримав 40 тисяч гривень, далі 30. Два з них 20, четверо по 10, всі інші по 5. Це що з обласного бюджету, з 1 мільйон гривень. І так само вони отримали по 7, по 5, по 3, по 1000 гривень, що було з районного бюджету. Окрім грошової компенсації, отримали селяни і продукти харчування та одяг. І була у нас допомога із гуманітарки на сільській раді, там давали продукти і давали одежду і продукти всякі. І одна у нас була з Червоного Хреста допомога, теж давали. Постраждалим всім трьом хатам, що були, да, давали більше, а нам ну, трошки менше давали, ну давали. І сахар давали, і гречку давали, і макарон, і цукор, і одіала давали. Ну а цим давали ще більше. Там і розкладушки дали, і постільно і давали все всім, що постраждали. Найбільшу грошову допомогу у селі отримали люди, від яких льодохід зруйнував будинки. Пані Марія отримала більше 393 тисяч гривень компенсації від держави, а пан Іван – більше 371 тисячі гривень. Виділи кошти конкретно Чигіль 393 тисячі гривень, 903 гривні, Кікал Іван Ілліч 371,097. Всім решта там по категоріях ми розклали 40, 30, 20, 10 і 5,5. Це тобто 1 мільйон гривень з обласного бюджету і 120 тисяч гривень дав районний наш. Зараз обоє людей проживають у іншому місці, де придбали собі нове житло. Наш сусід зараз проживає у Ужгороді. Там знайшов собі, купив собі однокомнатну квартиру, проживає у Ужгороді. Ну, а тут приходить на своє місто. Скучно йому за нами всіма. Прожив тут у дитинства, все, ну, а прийшов на старі роки йти туди. Ну. Пані Марія, яка також лишилася без даху над головою, з родиною придбала будинок у іншому населеному пункті. А все, що нагадує в селі про нищівний льодохід – це руїни, які лишилися з будинків. Ми запитали у сільського голови, чи захищені жителі Броньки, через яке протікає гірська річка, в майбутньому від подібного лиха. Нереально, тому що воно могло бути в будь-якому місці, тому що були великі морози, потім різка оттепіль, від цього не можна захиститися. Але там, як затор створив один із мостів цього залізної колії, річка – це наша ріка, вона опирається в Боржаву. Коли Боржава йде сильно, то вона не дуже дає потоку в нашій річці, вона там 3 рази більше, розумієте? Це якраз по весні, вона також спирала це все. Ну і плюс ці два моста. Ну, місць не можна розібрати, тому що це сполучення Свалява і Ршава. Цього не можна навіть робити, тому що не буде з'єднання. А той залізний міст, просто я думаю, що відбойник. Ми так вивчили, можна відбойник поставити, якщо це поможе. Щоб відбійник був, щоб воно чи ламало, як криголом, щось таке, не знаю. Такого льодоходу в Закарпатті ще не бачили. Тож, поки не настала зима, у селі вивчають питання, що можна зробити для того, щоб в майбутньому захистити місцевих жителів від криголаму та підтоплень.
А в Закарпатській обласній державній адміністрації пообіцяли компенсувати збитки і тим селянам, у котрих довелося знищити поголів'я свиней через епідемію африканської чуми свиней. Нагадаю, офіційно зареєстрували випадки африканської чуми на Мукачівщині в селах Павшино та Нижній Коропець. У навколишніх селах оголосили карантин, а частину поголів'я свійських свиней знищили. Зараз ще підраховується, це в районі попередньо, це в районі 300 тисяч гривень. За ці свійські, які довелося знищити поголів'я свиней. Щодо компенсації, то зараз не вистачає в резервному фонді обласного бюджету таких грошей, але вже пішли звернення від обласної державної адміністрації в Кабінет міністрів з проханням виділити кошти на відшкодування з резервного фонду Кабінету міністрів України. Приблизно на 1,5 гривні подорожчав газ лише за останні кілька днів і наразі сягає позначки майже 15 гривень за літр. Менше ніж за місяць ціна на скраплене паливо зросла у 1,5 рази. Гуртові ціни на пропан-бутан за першу половину серпня підвищилися на 63% та перетнули межу 24 тисячі гривень за тонну. Це рекордна позначка за всю історію Незалежної України. Ціни на альтернативне пальне, хоча вже під питанням, на закарпатських АЗС вивчала Ірина Ковальчук. Газ на автозаправочних станціях подорожчих. Ціна пропан-бутану на закарпатських АЗС коливається від 13,99 до 15,99 гривень за літр. Дорогою з Нижніх Воріт, що на Воловеччині, промоніторили вартість газу на всіх АЗС при трасі Київ-Чоп аж до Мукачева. Це що мало, то по дорозі 16 гривень коштує. Два дні назад по 11 гривень, зараз вже 16. Ну, то я останній раз заправлявся по 11,40. Приблизно на 1,5 гривні піднялася ціна на скраплене паливо лише за останні кілька днів. І прогнози як власників авто з газовими установками, так і працівників АЗС – песимістичні. За неділю піднявся газ. Було 11, там було 99, а тепер самі бачите, яка є. Тобто на 4 гривні майже? Ну так виходить. А чому не знаєте? Я не начальство. Моє діло заправити машину і все. Я не начальник. А в нас немає на даний момент газу, я не знаю, яка ціна буде. Я хочу, що буде ще підвищуватися. Як? В зв'язку з чим, не знаю. На 10 копійок, по-моєму. Даже більше. І далі буде підвищуватися. Зросли і гуртові ціни на пропан-бутан. Так, за першу половину серпня вартість газу збільшилася на 63% та перетнула межу 24 тисячі гривень за тонну. Варто додати, це рекордна позначка за всю історію Незалежної України. Попередній пік 13 гривень 20 копійок за літр був зафіксований у вересні 2016 року. Офіційних коментарів з боку влади ми не знайшли, а от думки експертів вивчили. Головний редактор профільного видання «Нефтіринок» Олександр Сіренко в коментарі «Еспресо» заявив, що потреби вітчизняного ринку складають 140-150 тисяч тонн щомісячно. Лише 20% місячної потреби забезпечують українські виробники, решту ж доводиться завозити. Крім того, пояснює здорожчання скрапленого газу підвищенням попиту з боку населення. Насправді газ раніше був більш дешевою альтернативою пального. Аби заощаджувати, чимало закарпатців встановили на авто газові установки, що обійшлося їм від 300 до 500 доларів США. Вже ще чуть-чуть на рівні з бензином. Знаю, у нас причин ніколи не буває. У нас все без причин. Що зробимо? Все одно мусимо заправлятися. Аналітичний портал «Слово і діло» має свою версію. Подорожчання зрідженого газу в ретелі пов'язано з дефіцитом і збільшенням вартості оптових партій. Видання «Народна правда» тактичною причиною дефіциту скрапленого газу називає зриви поставок з Росії та Білорусі. Підтримує цю версію і експерт з енергетичних питань Геннадій Рябцев. Частка цих двох країн в загальному імпорті скрапленого газу, який здійснює Україна, перевищує 80%. Перспектив у найближчі дні заповнити цей недолік я не бачу, але якщо говорити про стратегічні причини зростання ціни на газ, то вони полягають у тому, що українські компанії не в змозі формувати запаси цього ресурсу. Офіційної позиції уряду щодо цієї ситуації наразі немає. Віце-прем'єр-міністр, міністр економічного розвитку і торгівлі Степан Кубів доручив Міністерству енергетики та вугільної промисловості, Державній регуляторній службі, Антимонопольному комітету, Державній фіскальній службі розібратися з різким підвищенням цін на скраплений газ. Про це він повідомив на своїй сторінці у Facebook. За моїм дорученням вони мають проаналізувати ситуацію і невідкладно надати пропозиції щодо вирішення проблеми, написав він.
Ну і високого гостя зустрічали на цьому тижні вірники Православної церкви. Закарпаття відвідав предстоятель Української Православної церкви митрополит Онуфрій. Приїхав він до нашого краю з нагоди ювілейної дати уродженця Закарпаття, митрополита Антонія, керуючого справами Української Православної церкви. Служили спільно на його малій батьківщині в селі Чумальові, що на Тячівщині. Світлана Бабуська продовжить. Предстоятель Української Православної церкви митрополит Онуфрій прибув на Закарпаття 24 серпня. Зустрічали предстоятеля в Ужгородському аеропорті. Зустрічали блаженнішого і священики та єпископи Православної церкви. Отримати благословення від предстоятеля прибуло сотні вірників. Наступного дня він очолив божественну літургію Свято-Вознесенському жіночому монастирі в селі Чумалево Тячівського району. Так тут відзначили 50-річчя керуючого справами Української Православної церкви митрополита Бориспільського і Броварського. Пророча сила, а в серці чарів полум'я ціло. То ми б для вас все в житті зробили, щоб дня сумного ніколи не було. Щоб помолитися за мир в Україні, зокрема за здоров'я владики та отримати благословення, до монастиря приїхали сотні вірників із Закарпаття та з-за кордону. Я живу в Австрії, в мене чоловік-священник, ми там служимо, але спеціально відклали свою відпустку, поділили на дві половини, щоб приїхати. Тож не можна не приїхати в такий день. Ось ми люди, ось наша країна, ось ми будемо жити, і Господь з нами, і стільки людей, ви сьогодні бачили, скільки людей сьогодні присутні за літургією, молилися разом з блаженнішим. Сьогодні дуже важливе свято для нас, адже ми всі є православні християни. Сьогодні приїхав наш владика, якого бачимо часто по телевізору, але завжди мріяли побачити його вживу, взяти його за руку. Митрополит Антоній родом із села Чумалево. З дитинства разом із батьками відвідував Вознесенський монастир. За словами владики, саме тут відбулося його духовне зростання. Я дуже щасливий, що, незважаючи на те, що мені 50, я ще дитина, тому що живуть батьки, батько-мати, і я завжди відчував їх ласку і любов своїх односельчан, наших закарпатських людей, які глибоко віруючі, які по своїм природі, по вихованню є православними людьми. Предстоятелі Української Православної церкви співслужили митрополит, архієпископи, єпископи з усіх куточків України. А після святкової літургії митрополит Онуфрій благословив усіх присутніх та виголосив вітальне слово. І ми хочемо вас, дорогі владико, поздоровити з цим великим днем, який для вас великий, для нас значимий, тому що ви являєтесь частиною тіла Христового, якою є церква. Причому такою частиною, на якій лежить велика відповідальність. Також предстоятель Української Православної церкви з нагоди ювілею удостоїв митрополита Антонія права носіння другої панагії. Ми приїхали в цю святу обитель, щоб поздоровити владику Антонія, юбіляра, з його днем народження, щоб помолитися за цей прекрасний край Закарпаття, за цих добрих людей, боголюбивих, і за всю нашу українську землю, і всіх вітаю і з релігійними святами, і з громадянськими святами. Нехай Бог всіх благословить. Митрополит Антоній каже, з дитинства добре знає Свято-Вознесенський монастир, а у свій ювілейний день на вічне зберігання до його стін передав ковчег із мощами святителя Миколая Чудотворця. Для мене, як ви передали, це щастя монастиря, все це святити, як вони це роблять, кожен рано, вечір, прикладалися до мощі, просили Бога за світ. Здоров'я кожного із нас, починаючи з За словами владики, він передає велику святиню на Закарпаття, щоб Свято-Вознесенський монастир став місцем, куди приїдуть поклонитися святителю багато християн. Ну і вже традиційно на сам кінець випуску про Закарпаття – незвичайне та невідоме. Цього разу про дивосад, що знаходиться в самому серці Ужгорода. Ботанічний сад Ужну – справжній оазис в місті, де довкола тільки багатоповерхівки і так мало зелених зон. Про дві сторони і дві медалі ботанічного саду, його цікавинки та проблеми розкажуть мої колеги. Цей ботанічний сад – чи не найбільший флористичний осередок в Закарпатті. Скільки всього тут є рослин і дерев – не злічити. Однак 90% із них – це рідкісні види. Усі вони із різних кліматичних зон. Найбільше їх з Китаю, Японії та Америки. Біологи саду створили для цих екзотів усі умови для існування і, відповідно, приділяють для кожної рослини особливу увагу.
Однозначно рослини, ну, в першу чергу, самі проводять ряд робіт по акліматизації і інтродукуванню такому. Ну, людина, звичайно, допомагає. Власне, ми, працівники саду, намагаємося підібрати, скажімо, ну, те, що ми можемо для, скажімо, кислолюбивих видів, як рододендрон у нас є, підбираємо, бо знаємо, що вони потребують кислотності ґрунту. Секвоєдендрон гігантський, це є ліси Каліфорнії, гінгод волопатеве, це є батьківщина Китаю. Є тут і червонокнижні види, як от тис ягідний та більше десятка різних сортів та видів магнолій. Магнолія, до речі, через різкі зміни погоди зацвіла цьогоріч удруге. Є й авокадо, ківі, інжир. Вони плодів не дають, мають суто декоративну роль. Хоча останні декілька років плодоносив. Це особливо вибагливі види і разом з іншими такими ж рослинами живуть в оранжереї саду. Еріоботрія або мушмула японська, бо мушмула германська в нас росте на вулиці. В Ужгороді, а японська вона все-таки примерзає. Для їхнього існування необхідний тропічний або субтропічний клімат, а в різні сезони потребують і різного поливу для підтримки вологості. Влітку то ми поливаємо його кожний день, навіть буває двічі в день, щоб була вологість, бо рослинки, якщо не буде тої вологості, вони починають гинути. От. А взимку полив іде, звичайно, ну, раз на тиждень або двічі, залежно від того, які умови. Слідкуємо за температурою, яка знаходиться тут в приміщенні. Зустріти подібні дерева можна хіба що в приватних секторах, де є можливість їх утримувати в тепличних умовах, каже дендролог пані Надія. Ось як це карликово-бананове дерево. Воно виростає від метра до півтора, завишки особливо цікавить туристів. Звісно, бананів з нього не поїсти, але воно вражає своєю красою. Банана, стебло знаходиться в землі, укорочене стебло. А оце, що над землею, це міцно зрослися через шки листків. Бо воно у нас не росте з екзотичних стран. Нам бананове дерево, того що воно дуже велике і банани вкусні. Я бачила деякі. Місяць тому тут відкрили зелений клас. Для навчання на свіжому повітрі є посадкові місця та шкільна дошка. Зі стендів кожен може ознайомитись з унікальними рослинами, з календарем їх цвітіння та з картою-схемою самого ботанічного саду. Великі групи, де двоє-троє людей, які цікавляться, які хочуть знати інформацію, а її більше фактично не, ну, не озвучить їм ніхто, так, якщо. От приходять і вони бачать таку умовну карту-схему ботанічного саду з такими цікавими видами рослин. Цей флористичний осередок на балансі університету. Щороку ОЖНУ виділяє до 200 тисяч гривень для утримання ботанічного саду. За ці кошти та кошти спонсорів змогли покращити матеріально-технічну базу структури. Ремонт оранжереї, де зібрані унікальні тропічні та субтропічні рослини, ремонт адміністративного приміщення. Зробили ми цього року там з допомогою спонсорів літні аудиторії, літні навчальні приміщення. На фоні такого флористичного розмаїття, прогулюючись парковими алеями, не хочеться думати про питання буденні. Але є інша сторона медалі. Навіть тут є що доопрацьовувати. До прикладу, рослини, які біологи тут вирощують, відвідувачі не можуть придбати. Це при тім, що весною та влітку до ботанічного саду приходять до 500 відвідувачів в день. А ці кошти могли б слугувати розвитку саду. Завжди відповідаємо, що не маємо платних послуг. Екскурсії в сад безкоштовні, відвідини, вхід безкоштовний. Ну, все це складні питання і, на жаль, поки що таких вирішень нема. Надавати подібні платні послуги не дозволяє законодавство. Над цим керівництво вузу працює. Ми готові надавати такі послуги. Буде юридично все врегульовано. Ну, важко я вам зараз сказати, яка це буде дата. Працюємо над цим, працюють тут фінансові, юридичні аспекти. І це зв'язано не стільки з нашим бажанням, як і з юридичним правовим. Привертають біологи увагу і до куща самшита вічнозеленого. Це деревце довгожитель, але наразі його атакує шкідник – самшитова вогнівка. Комаха живиться його листям, а поза як це карантинний шкідник, біологічні методи безсилі. Якість хімічних засобів останнім часом під питанням чомусь, і крім того, сам розвиток шкідника, це цикл 40-денний, не завжди можна встигнути обробити саме ту стадію і саме тим препаратом.
Як результат, шкідник перекидається на інші рослини і винищуються цілі осередки самшиту. А він морозостійкий та непримхливий. Зі слів проректора УЖНУ Дмитра Сойми, наразі вплив шкідника на рослину припинили. Боротися з ним довелося і в Європі. Сьогодні я не можу вам сказати, ми практично перепробували всі інсектициди, тобто засоби захисту, які ми, до яких ми маємо доступ. Сказати, що ми повністю побороли, я вам це не можу, однак припинена їхня активна дія. Найближчим часом ботанічному саду планують розширити доступ туристів до колекції, а разом ввести символічну плату за вхід. Скільки коштуватиме відвідування, говорити зарано, але відомо, що ціна буде для всіх демократичною. Закарпаття та Україна варті того, аби ними пишатися, адже вони загадкові та неймовірні й неповторні. Такими видалися ці 7 днів. Варто сподіватися, тиждень наступний принесе тільки позитивні новини. Це була підсумкова інформаційна програма М-Студіо. У студії працювала Вікторія Розул. Шукайте наш канал в соцмережах, дзвоніть нам за номером, пишіть за електронною адресою. Наразі я прощаюся з вами, тримайтесь і нехай все буде добре.